Зубра з Миколаєва відправили до Грузії. Дитячий садок без опалення. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. З Миколаївського зоопарку відправили до Грузії європейського зубра на прізвисько «Мустанг». Мустангу 2 роки. Тварина народилася у Миколаївському зоопарку. Цей вид занесений до Міжнародної та Червоної книги України. Спеціальну клітку для транспортування встановили в притул до виходу з вольєру. Мустанг майже одразу до неї зайшов. Сьогодні здійснюється погрузка тварини. Вона відправиться в Чорноморськ. Звідти паром і в Батумі. А далі вже в Тбілісі. Такий його маршрут руху. Тварина передається безкоштовно. Сторона, що приймає, сплачує лише всі витрати, пов'язані з перевезенням. І оплатили нам клітку, яку ми замовили. Вони самі замовили машину. До Тбілісі тварину відправляють відповідно до європейської програми збереження зникаючих видів тварин. За завантаженням спостерігають митники. Досить важко вивезти і завести тварину, оскільки існують певні обмеження. Згідно до конвенції СІТЕС існує 3 списки. Відповідно до списка нам потрібні або дозволи на імпорт, або дозволи на експорт, або відсутність дозволів, якщо вони в першому списку. І наявність цих документів, і збільшує час перевірки декларації та саме час на підготовку до цієї декларації. Погруження зубра відбулося згідно чинного законодавства, документи надані були всі, але треба внести зміни для того, щоб вони успішно перетнули кордон в Одесі і були направлені до Грузії. Кількість зубрів у дикій природі почала зменшуватись в першій половині 20-го століття. В першу чергу це їжа. Йшла війна, ніхто не думав про збереження виду. Люди думали, як виживати. До того ж, не було такого потужного руху по збереженню тварин. Люди дуже споживацьки ставились до навколишнього середовища. Транспортування миколаївського мустанга до Тбілісі планують завершити за 5 діб. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Дитячий садок на Квітневі та багатоповерхівка на Нагірній, 11, залишилися без тепла у Миколаєві. Порив тепломережі стався на вулиці Нагірній між 17 та 19 будинками. Аліна Кафтан – завідувачка дошкільного навчального закладу номер 66 міста Миколаєва. Від 10-ї години припинилася подача тепла до дитячого садка через порив теплової мережі. Завідувачка каже, сьогодні у дитячому садочку перебувало 109 дітей. На сьогоднішній день температура знизилась тільки на 1 градус. Кожна вікова група забезпечена обігрівачами. І так ми підтримуємо тепло. Сьогодні в групі, зараз на даний момент, від 18 до 19 градусів. Відповідно до санітарного регламенту це допустимо. Як буде завтра, це вже будемо орієнтуватися по завтрашньому дню. Яна Кучеренко – мешканка будинку на вулиці Нагірній, 11. Жінка говорить, коли повернулася додому, відчула, що в квартирі стало прохолодніше. Сьогодні сталася якась поломка, аварія, і вже батареї холодні, і зараз становиться у квартирі дуже прохолодно. Ми будемо грітися тим, що в нас є. Це електричні прилади УФО і кондиціонер. Ірина Лаврович також мешкає в будинку на вулиці Нагірній, 11. Жінка говорить, сьогодні зранку батареї були ледве теплі. Альтернативної можливості опалювати квартиру жінка не має. У нас немає фінансової можливості, оскільки я ніде не працюю. У нас тільки працездатний тато, чоловік мій. Він годує і мене, і себе, і ми не можемо вмикати побутові електроприлади. Тому я намагаюся тепліше одягатися і ходити там в одязі, в светрі. Порив тепломережі стався на вулиці Нагірній між 17 та 19 будинками. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов говорить, скільки часу триватиме ремонт тепломережі. Ситуація стандартна, нічого критичного тут такого нема. Люди працюють, усе ми усунемо до вечора, як треба. Олександр Грей, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це все, більше новин о 8:30, не перемикайтесь.